Голка риба. Микола Леденцов. Усім нам добре відомо, навіщо існує голка. І тобі не важко уявити собі, який вона має вигляд. Але чому цю рибу назвали голкою? Подивися на неї і одразу здогадаєшся. Адже вона видовжена, точнісінько як голка. Є серед цих довгих риб і такі, що сягають півметрової довжини. От дивина! Голка риба і голка швацька. Одна живе в морі, а друга оживає в руках кравця. Спостерігати за голкою рибою надзвичайно цікаво. Вона спокійно плаває вздовж морського узбережжя, іноді запливає в річки. Причаїться рибка собі тихенько поміж водорості, і не завжди помітиш її, стає вона зовсім непримітною. А живиться голка риба рачками та черв'ячками. Про це треба знати на той випадок, якщо ти схочеш поселити її у своєму акваріумі.